На сьогоднішній день у світі є багато людей, які притримуються думки, що Земля є плоскою. Сучасна концепція плоскої Землі виникла у 1950-х роках як товариство плоскої Землі. Це була група людей у Британії, яка налічувала менше 4 тисяч осіб. Через зростання впливу інтернету та соціальних медіа, товариство «Плоскої землі» запустило свою діяльність по всьому світі у жовтні 2009 року. Це товариство не є єдиним, хто дотримується ідеї про плоску землю. Дехто з прихильників «Плоскої землі» вважає, що земля – це диск із куполом із зірок, які обертаються над ним. Інші стверджують, що Сонце та Місяць мають діаметр лише 50 кілометрів і що вони обертаються навколо земного диска на висоті 5500 кілометрів. Інші уявляють світ, оточений Антарктидою, який, як вони вважають, простягається нескінченно в усіх напрямках та відкидають загальноприйняті закони гравітації, пояснюючи, що Земля існує як диск, який прискорюється вгору, щоб створити ілюзію гравітації. А чи знали стародавні люди про те, що Земля є круглою? Щоб побачити вигнутий горизонт, потрібно піднятися щонайменше на висоту 10 тисяч метрів. Звісно, що стародавні люди такого зробити не могли і почали припускати, що Земля є плоскою. Наприклад, на табличці з Іраку, датованій тисячним роком до нашої ери, зображено Вавилон у центрі плоского диску, а грецький філософ Анаксимандр сприймав Землю як плоский диск, розташований у верхній частині циліндра. Але такими вірування стародавніх у те, що Земля є плоскою, були не завжди. Греки та римляни знали, що Земля є круглою. Теофраст, який жив у 4-3 столітті до нашої ери, приписує Парменіду, а це 5 століття до нашої ери, відкриття того, що Земля – це куля. Парменід – це давньогрецький філософ та політичний діяч, розділив землю на 5 зон. 2 крижані області на полюсах, жарку зону на екваторі і 2 помірні зони між ними. Хоча це було радше припущенням, ніж фактом. Евдокс – давньогрецький математик та астроном, близько 340 року до нашої ери обчислив діаметр землі у 80 467 кілометрів, а Ератосфен, це близько 225 року до нашої ери, запропонував відстань у 252 тисячі стадій. Грунтуючись на вимірюванні різниці в куті падіння сонячних променів на міста Олександрію та Кірену. Є думка, що Ератосфен використав Олімпійську стадію як міру відстані, і ця стадія становить 176,4 метри. І це значить, що окружність Землі становить 44100 кілометрів. У географії Птолемея, а це приблизно 75-й рік до нашої ери, запропоновано карту з розташуванням Європи, Азії та Африки на кулястій землі. А моделі світу у вигляді глобусів були добре відомі за свідченням римського географа Страбона у його роботі під назвою «Географія». Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.